Микола та Ганнуся – одні із тих, які ще з часів УПА робили Україну незалежною. Пригадують 89-й рік – той установчий з'їзд, який і став вирішальним у житті України. Ми разом в Києві починали все з 90-х років, з 88-го року. Ми ще з тих діємо, підпільні діяли. І сьогодні продовжуємо Україну захищати, будувати. День незалежності для франківців – особливе свято. Кожен відчуває щось своє, тепле і вільне. Незалежність асоціюється в мене з волею. Кожна держава, кожна людина, кожна нація, перш за все, хоче бути незалежною, мати свої якісь традиції, обереги. І так само ми, українці, з діда-прадіда, з нашого коріння, нашого родоводу, хотіли жити у своїй, Богом даній нам незалежній державі. Усе місто сьогодні майорить у найрізноманітніших вишиванках. Особливо тішать погляд діти. Через те, що це День незалежності, і, як правило, треба підтримувати свою Україну вишиванкою. Бо я маленький українець. Але у тому, що Україна зараз є дійсно вільною, прикарпатці сумніваються. І це не лише стосується війни на Сході, а й корупції у чиновницьких кабінетах та й способу життя. Якщо такими темпами далі все буде продовжуватись, то молоді в нас не стане просто. Тому що всі тікають за кордон. І, чесно кажучи, в нас такі самі появляються думки. Я лікар, але я прокормити свою сім'ю не можу. Люди вірять, що все зміниться, коли до влади прийде нове покоління. Ну, ви розумієте, що оці, які при владі, одні які саме крутяться і не допускають молодіж, тому що вони мають гроші великі. І молодь не може добратись до керівництва держави. От в чому справа. Україні 25 років. Це вже немалий термін. За цей час вона вже багато побачила і багато пережила. Проте тішить, що свідомість людська змінюється. Про Україну говорять. Україна тепер у кожного в серці. І кожен українець вірить, що Україна стане вільною, сильною і могутньою державою. Зовсім скоро. Ліліана Хомишин, Андрій Левків. Новини телеканал «Раї».